Ледь вирвалися із пожежі, але лишилися ні з чим. Втратили домівки 11 родин з міста Ружище на Волині. Їхній будинок, колишній гуртожиток, згорів до цурки. Налякані люди вибігали з осель, виносили дітей та документи, та врятувати помешкання не вдалося. Погорільців тимчасово прихистили сусіди та родичі, та як житимуть далі, сім'ї не знають. Ми вчора пішли рано на роботу, втом вернулися і вже нічого нема. Позавчора вранці пані Сніжана, як зазвичай, зібралася та пішла на роботу. Жінка й гадки не мала, що повернеться не в квартиру, а на згарище. Приміщення гуртожитку спалахнуло близько 3 години дня. Половина його мешканців, що перебувають на карантині, побачила, як з даху повалив густий дим. Люди у паніці похапцем збирали документи та виносили дітей. Дитина спала, я прийшла, її розбудила. Вона лякалась, мам, що робиться? Кажу, доці, я взагалі, ви розумієте, я частинами згадую. Я вийшла, побачила, що димить криша. Я дитину на руки взяла, я пішла, я вискочила на дорогу. На цьому відео, яке зняли свідки, видно, як сильно палало. Вогнеборці, які прибули на виклик, гасили вже не будівлю, а те, що від неї лишилось. На момент повідомлення пожежа охопила всю покрівлю. Хаотичне планування забудови. Влаштування лише одного виходу на горище, віддалені джерел зовнішнього протипожежного водопостачання. На галас збіглися люди з навколишніх будинків та допомагали врятувати, бодай, щось з краму. Один міліціонер, він не в формі був, він кидався в вогонь, заскакував в горящу квартиру, питав, що де лежить, щоб подати. Несли воду з усіх кінців, тому що воду вибрали усіх навколишніх, були всіх криницях. Вже за годину люди зрозуміли, що повертатися їм більше нікуди. Згоріло все, на що заробляли тяжкою працею на чужині. Все життя їздила, заробляла, думала, вже хоч на старості трохи, бо ми вже не такі молоді, що вже на старості буде трохи легше і по-людські умови зробити. І того осталися без нічого. І що тепер все, бо повали, поламаєш? Одежа все перемарнована, все. Наразі людей прихистили родичі та сусіди. Влада із місцевого бюджету виділила погорільцям по 10 тисяч гривень та надала транспорт, аби розчистити згарище. Оскільки вільного житлового фонду для розселення постраждалих у Рожищі немає, на місці спаленого гуртожитку планують звести новий будинок. Ніхто напризволяще не кидає цих людей і будемо співпрацювати і все, що в наших можливостях, будемо надавати. Зараз треба буде визначитися з самим людям і проєктантам, і всім іншим, як відбудувати цей будинок. Що спричинило займання в будівлі, встановить слідство. А погорільці тим часом просять небайдужих допомогти хоча б речами першої потреби. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ.